Так, добрий день. Ще раз, друзі, ну що, ми починаємо КВК. Ось Панчмарі Хілз. Холми Панчмарі. І ось ми бачимо ті самі бороди з бджолами. Але тут ще, ще ніхто не збирає. Ось вони. Ось вони, оце так ріхи. Так, так, так. Так, ну на професійна камера, ще раз вибачайте. Як є, так і є. Не стріляйте музиканта. Він грає, як вміє. Грає, як вміє, так. Холмики, холмики, туристичне якесь місце. І на кінці щось тут, наприкінці цього відеоролика буде якийсь оце надпис. Ну я, чесно кажучи, Девангарі алфавіт не читаю ще. Тільки так на слух сприймаю, як папуга. А читати Девангарі ще не навчився. Хоча кажуть, що нічого складного немає. Легше за іерогліфи. Ну, побажайте мені. Ще бачу, ще медочок. Побажайте мені, щоб я зміг закінчити навчання, вдало це і був на це час. Так що карантин мені дуже подобається. Ось ще карантин, я дуже щасливий, що він є на вулиці народу. Набагато менше, менше бруду, пилу, галасу. Всі ходять рядками, як і треба, в концтаборі. Все чудово. Чудово. А ми тут на спеці, вода щось мене тече. Прочитаємо потім, що тут же ж написано таке. Хто знає Девангарі, пожалуйста, будь ласка, перекладіть. Так, як би сказати. Кон Девангарі хя малюм ге кріп'я транслейт карнаге даніват. Все, дякую. If somebody knows how to translate this Devangari alphabet Hindi language to English, it would be very much appreciated. Please post your translation in comments. It will be very much appreciated. Thank you, sirs, and mata, mata, mata. Okay, thank you. Will be continued. To be continued.